Тут была выбита дырка. Вот здесь, вот как оно залито, была выбита дыра. Вот так она и осталась, эта дыра. Ну, вот линолеум они кинули, но вроде заходишь нормально, а линолеум снимаешь, ну, что такое. Лучше бы они их не ставили вообще. Если хотите вторую, но со второй та же самая история, она тоже не заходит даже в проем. Діри у підлозі і двері, які не зачиняються – це найменші огріхи в новому помешканні. А от труби і сантехніку міняти довелося повністю. Як і Даниїл, більшість мешканців цього будинку – учасники АТО. Ключі отримали ще у квітні. Лічно президент вручав вам президент. Так, на полігоні, тоді було відкриття навчань, він приїжджав. А почали отак от купати там якісь документи туди-сюди, і почало вияснятися, будинок не зданий в експлуатацію, міська рада на баланс не прийняла. Допустимо, я інвалід, так, сам, ну, щось ще там покрутити руками, щось можу зробити. Ну, от ремонт, такі от фактичні глобальні якісь проблеми сам вирішити не зможу. Глобальні проблеми – це, скажімо, мокрий фундамент і погане водовідведення. Та найголовніше – генпідрядник спецбуд УТОХ. Ще досі не уклав угод про експлуатацію мережі з Львівобленерго, Львівгазом та водоканалом. А замовник – військовий УКБ. Без цих угод будинок навесні під візит Порошенка прийняло. Хоча за планом це мало відбутись аж восени. Щоб правильно здати не фізичне виконання робіт, а все документально, це на жовтень місяць. Ну, скільки треба було, скажімо, пришвидше, щоб люди отримали, підтримати моральний дух бійців і так далі, дати, ну, підтримати їх, і пішли на зустріч, дали оглядові ордера. Оце це порушення. Перше, треба було довести всі документи, віддати всі документи і все. Тому-то у людей на руках ще досі тимчасові ордери. Вся затримка в тому, що КЕВ міста Львова по акту прийому передачі вона не може прийняти неготовий будинок. Якщо будуть вручені ордери, це все ляже на плечі балансоутримувачу, тобто КЕВ міста Львова, і за кошти мешканців, як будуть отримувати всі ці недоліки доробляти. Тому документація готова. Тільки будівельники дороблять, можна зразу подавати в салон Київську адміністрацію, і люди отримують постійні ордери. Реєстрацію сім'ї атовців мали б отримати вже восени, бо генпідрядник та УКБ залагодити усе обіцяють до кінця серпня. Ірина Ващишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.